Багато речей, що нас оточують, роблять із нафти. Футбольний м'ячик, пластикову пляшку, одяг та навіть жувальну гумку. Нафта – дуже дорогий мінеральний ресурс. А уяви, що в майбутньому найдорожчим ресурсом може стати вода. Вона навіть буде ціннішою за нафту. Чому так може статися? І чому вода має таке важливе значення для людини? Сьогодні дізнаємося разом. Усе, що людина може використати, називається ресурсами. І головними ресурсами на планеті, без яких дійсно неможливе життя, це чисті вода та повітря. Водні ресурси – це поверхневі та підземні води, які людина може використати для власних потреб. Здається, води на нашій планеті є вдосталь. Земля навіть має блакитний колір, якщо поглянути з космосу. Більша частина поверхні нашої планети вкрита водою. Майже 97% цієї рідини – це солоні води Світового океану. І лише 3% води міститься в льодовиках, річках, озерах чи підземних водах. Саме тут зберігаються такі важливі для людства прісні води. Основним джерелом прісної води на материках є атмосферні опади. Через різні причини їхній розподіл на планеті є нерівномірним. Найбільшу кількість атмосферних опадів отримує Південна Америка, а найменша – Австралія. Але навіть наявність опадів не завжди означає, що ця вода є доступною. Наприклад, Індія – це країна, у якій упродовж літа випадає дуже багато опадів. Тут навіть є місто Черапунджі, яке вважають одним із найвологіших місць на планеті. Тут протікають великі річки Інд і Ганг. Здавалося б, проблем із водою бути не повинно. Але в столиці Нью-Делі, де проживає близько 10 мільйонів людей, отримують воду лише на певний час. Причиною цього є нераціональне використання водних ресурсів. Прісні води дуже потрібні людині. І чим інтенсивніше живе суспільство, тим більше воно споживає води. Наприклад, у США один житель використовує близько 500 літрів води на добу. В Україні – близько 200 літрів, а в деяких країнах Африки – всього 5 літрів. А як ти думаєш, скільки води потрібно людині на день? Організація Об'єднаних Націй порахувала, що мінімальна потреба у воді на одну людину становить 20 літрів на добу. Розгляньмо, на які потреби людство витрачає величезну кількість прісної води. Найбільше її використовують у сільському господарстві. Вирощування рослин та догляд за тваринами потребує чималих запасів прісної води. Наприклад, щоб виростити 1 кілограм зерна, потрібно понад 700 літрів води. На виробництво товарів припадає 19% витрат прісних вод. Найбільше з них йде на виробництво металів, нафтопродуктів тощо. Найменше води використовується в домашньому господарстві. Але зі збільшенням кількості населення на Землі потреби у воді постійно зростають. Головною загрозою для прісної води є її забруднення. Через надходження різних забруднювачів порушується природний склад води, що впливає на довкілля. Забруднення може бути хімічним, фізичним, тепловим та біологічним. Потрапляння до водойм шкідливих речовин зі стічними водами належить до хімічного забруднення. Підприємства часто використовують воду для виробництва товарів, а використану спрямовують до очисних споруд. Дуже часто застарілі технології не очищають воду належним чином. Тому хімічні речовини потрапляють до водойм. Захищаючи урожай від шкідників та хвороб,
люди використовують пестициди та гербіциди. Вони, потрапляючи на землю, проникають до ґрунтових вод, а потім у річки й озера. Фізичне забруднення відбувається внаслідок потрапляння до води механічних домішок, наприклад, піску, глини, цементу, пустих порід або відходів. Часто технічну використану на електростанціях воду, що має вищу температуру, зливають до водойм. Так створюється теплове забруднення. Небезпечним для життя людей та тварин є біологічне забруднення води. Воно зумовлене потраплянням бактерій, вірусів та грибів до водойм. Насправді, людство використовує технології, що дають змогу покращити стан питної води. Але варто пам'ятати, що тільки шанобливе ставлення і раціональне використання дають змогу зберегти такий важливий природний ресурс, як вода. Пропонуємо тобі також долучитися до збереження водних ресурсів. Ось кілька порад, які ти можеш використовувати щодня. Вчасно закривай кран, не дозволяй воді текти без потреби. Це зберігає десятки літрів води на день. Нагадуй батькам використовувати пральну чи посудомийну машину лише за повного завантаження. Використовуй менше пральних чи мийних засобів. Хімічні речовини призводять до цвітіння води. Віддавай перевагу душу, адже під час наповнення ванни ми використовуємо значно більше води. Вимикай воду, коли чистиш зуби. У туалеті використовуй ощадливий режим зливу. Не допускай потрапляння сміття у водойми. Ти можеш брати участь у толоках, що влаштовує громада твого населеного пункту. Запам'ятай! Водні ресурси – це поверхневі та підземні води, які людина може використати для власних потреб. Головною загрозою для водних ресурсів є забруднення. Забруднення води – це надходження різних забруднювачів у такій кількості, що може порушити нормальні умови середовища. Забруднення може бути хімічним, фізичним, тепловим та біологічним. З кожним роком потреба у водних ресурсах зростає. Тому необхідно дбати про воду та раціонально її використовувати. Для цього пам'ятай про наші прості поради. Не стався байдуже до свого майбутнього. Підписуйся на канал, щоб знати більше.